У Києві на Брест-Литовському шосе сталася потужна автотроща. Зіштовхнулись три автівки – «Жигулі», «Хонда» та «Хюндай». Остання – це таксі. Без постраждалих не обійшлось. Ну, і тут забрали в неї, ну, підозра на спис мозку. На задні двері. Ця схвильована пані – пасажирка «Жигулів». Поруч її чоловік, який, власне, був за кермом. Подружжя розповіло, що їхня родичка сиділа на задньому сидінні. Ми їхали в сторону Києва. Ми їхали в сторону Києва, в середній полосі, ну, всі в другій полосі. І ми почули дуже страшний удар, такий, ну от дуже капітальний. І через секунду нас вдаряють і от кидає нас все. У «Жигулі» влетіла ось ця червона «Хонда». У ній їхала сім'я – чоловік з дружиною та 8-річною донькою, а також однокласниця дівчинки та її мама. Їхали в другій полосі. Я бачу, що паралельно нам виїжджає водій. Питаємося уходити від удару. Ну, він нас, виходить, от ззаді все одно застав. Нас розвернуло, і ми в'їхали в ту машину. Зі слів жінки, у «Жигулі» «Хонда» влетіла за інерцією, адже в них врізався «Хюндай». Ми поспілкувались із таксистом. Він каже, що задів «Хонду», бо її водій їхав на великій швидкості. З автобусної полоси дяденька летів, з якою скоростю, я не знаю, я подивився направо, пробка стояла, куди він спішив, без поняття. Я їхав, поворачував дуже медленно, дивлюся направо, нет машин. Продовжує движення і бац, лупанув мене в бочину. Удар був добрячий. «Хонду» розвернуло на 180 градусів. Таксист каже, що він у тому не винен. В усьому звинувачує керманача «Хонди». От у дяденьки глаза просто уставші, дуже сильно. Уставшим нельзя за рулем їздити, правильно? Та за мить версія чомусь змінилась. Та, ну, короче, на самом деле, это просто невнимательно ехал, человек ехал с детьми, и надо все-таки повнимательнее в таких ситуаціях себя вести, наверное, да? Та пасажирка «Хонди» на такі закиди дивується, каже, їхали за правилами. А яка у вас швидкість приблизно була? Ну, 50, ну, двоє дітей маленьких ззаді, розумієте? А от водій «Жигулі» запевняє, що насправді винен таксист. Винуватись той на таксі. Він різко вискочив на розворот, думав проскочити. Поки це лише суб'єктивна думка чоловіка. Хто ж таке винен, на це питання дасть відповідь суд. А поки правоохоронці збирають усі обставини ДТП. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.